Це місце ніби навмисне сховане від сторонніх очей. Дістатися туди під силу лише витривалим. 5 кілометрів лісом і звивистою гірською стежиною довелося пройти нашій Валерії Мікольській, щоб побувати на прадавньому жертовному городищі Богид. Тож, вирушаємо у подорож Україною містичною. Набридли рубці? Вихід я. Контрактубекс. Загадкові геометрично пропорційні мегаліти. Вони з'являлися у різних народів, у різні епохи. За однією з версій, це місця останнього спочинку жерців. За іншою – коридори, що з'єднують паралельні реальності – дольмени. Такі дивні споруди є і в Україні. Я на Тернопільщині. І прямо зараз розпочинаю свій шлях до містичного дольмену гори Богид. Богид, або на місцевий манер Бохид, розташований посеред старовинного заповідного лісу. Селяни здавна називають гору жертовною. Для поклонінь і містичних ритуалів її облюбували ще стародавні скіфи. В 11 столітті богам тут вклонялися давні слов'яни. Та що там, місцеві досі вірять, що на Богиді існує невидимий зв'язок із небом. Всі екстрасенси, які у нас бували, вони всі відзначають надзвичайно високу енергетику цього місця. Ярослав Капелюх – краєзнавець-парапсихолог. Неодноразово був присутній при екстрасенсорному обстеженні гори Богид. Люди, коли туди попадають, вони відчувають якесь таке, знаєте, якесь просвітлення. Очевидно, впливає. Дорога до містичного дольмена встелена стародавніми ритуальними колами. І, чесно кажучи, мене це відлякує. Гостроти відчуттів додає ще те, що ми зараз знаходимося на території давнього капища. Місцеві старожили називають це місце сакральною зоною. Подейкують, що колись тут навіть приносили в жертву людей. У самому центрі стояв довжелезний ідол, а навколо, ніби пелюстки, квітки, розкидані 8 жертовних ям. Так от, у них знайшли чимало людських останків. Минули століття, а Богидське капище ніби обходить час. Жертовники і досі використовують уже сучасні язичники. І я знайшла тому чимало підтверджень. Погляньте, це ж однозначно ритуальні знаряддя. Здається, я на місці. Дольмен однозначно рукотворна споруда. До речі, за оцінками учених, ще до слов'янських часів. І вона дійсно навіює якісь містичні відчуття. До речі, якщо стати ось так знизу, як я, то дійсно попереду, здається, якийсь коридор. Величезні плити вапняку, складені ніби картковий будиночок, на доволі крутому схилі. Для мене абсолютна загадка, як цей дольмен уцілів. Історики гадають, що то скіфська споруда. Але ж скіфи на території України жили ще до нашої ери. Певно, якісь сили боронять цю конструкцію. Крім того, селяни вже багато років вірять, що бажання, загадані у дольмені, стають реальністю. Погляньте, навіть приносять подяку за те. Тож, можливо, версія про коридор до паралельної реальності – не просто версія. Набридли рубці? Вихід я. Контрактубекс.